Українці, українки, сьогодні у кількох наших містах мали би відзначитись їхні дні, дні міста, зокрема в Херсоні та Бердянську, які поки що залишаються під контролем окупантів, поки що. Бо які б сили окупантів не витрачали над них, і що вони там не розказували, наш Херсон і наш Бердянськ жодної хвилини не втрачали своєї української душі, жодної хвилини не втрачали віри в Україну, і жодної хвилини ми про них не забуваємо і обов'язково повернемося. Так само, як Київщину, Чернігівщину, Сумщину, так само, як тепер Харківщину, ми звільнемо і інші області, всю нашу землю, всюди, де є Україна, буде наш прапор. І ніде не залишиться цього звірства, рашизму, який повторює те, що робили нацисти. Вони хіба що не роблять мило з людей, не роблять абажури зі шкіри. Масштаб не на всю Європу, але принцип той самий. Табори, де збирають людей, щоб вбити. Депортації, спалені міста і села знищені повністю. Нічого не залишається живого після рашизму. Ракетний терор, масові поховання, катівні. Найжорсткіші знущання з ще живих людей. І безмежна, нічим не прикрита ненависть, з якою вони виправдовують цю війну, яку вони ж розпочали. Сьогодні в Ізюмі Харківської області продовжились ексгумаційні роботи на місці знайденого масового поховання. Проводяться експертизи тіл, отримані нові докази тортур, які застосовувались проти людей, які там поховані. У звільнених районах Харківщини знайдено вже більше 10 катівень у різних містах і селах. Коли окупанти втікали, вони кинули апарати для знущання. Навіть на звичайному вокзалі Козачої Лобані знайшли приміщення для тортур, знайшли інструменти для катувань током. Це просто вокзал. Катування було повсюду і було їх практикою на окупованих територіях. Так робили нацисти, так роблять рашисти. І відповідатимуть вони так само і на полі бою, і в залах суду. Ми встановимо усі особистості тих, хто катував, хто знущався, хто приніс це звірство з Росії сюди, на нашу українську землю. Ситуація на передовій за минулу добу не зазнала суттєвих змін. Збройні сили України, підрозділи нашої розвідки, Служба безпеки України, Нацгвардія поступово крок за кроком витискають окупантів з нашої землі, але ще потрібен час, ще потрібні зусилля, ще потрібно бути повністю зосередженими на обороні і зберігати всю нашу міцність. Багато хто з російських солдатів вже усвідомив, що у них немає ніяких шансів в Україні, що вони будуть розбиті. Найбільш розумні з російських військових здаються в полон, і ми гарантуємо їм дотримання усіх прав згідно з конвенціями. І ми будемо тиснути і надалі, щоб усі окупанти це зрозуміли. Будемо бити їх міцніше, ніж били до цього. Я дякую усім нашим воїнам, від командуючих до рядових, дякую кожному, хто допомагає нашій обороні. Дякую усім нашим партнерам, які підтримують розслідування злочинів окупантів і працюють разом з нами для притягнення Росії до відповідальності за цю війну та наслідки, які вона принесла. І дякую всім, хто допомагає відновити нормальне життя після того, як наші герої звільняють нашу землю. Зараз звільнені райони Харківщини нарешті можуть жити. Доставляються продукти, ліки, повертається енергозабезпечення, привезли пенсії, відновлюємо роботу, транспорту, залізниці. Прийде час, відбудуємо усе, що зруйнували окупанти. І буде день, коли я зможу сказати це про кожне наше місто, яке поки що під окупацією. І про Херсон, і про Бердянськ, і про Донецьк, і про Луганськ, і про Маріуполь. І, звичайно, про Крим. Україна повернеться, Україна переможе. Слава Україні!